В Одесі невідомі в масках напали на офіс ЛГБТ-спільноти. Розтрощити камеру відеоспостереження їм не вдалося, тож усе фіксувалось. Як наслідок – два розбитих вікна. О 10-й вечора декількома спробами зламати скло вони розбили спочатку наше скло, а потім, коли вже тікали, вони розбили скло у наших сусідів. І маю думку, що це пов'язано з тим, що вони не знали, що це сусіди, що це не ми. Почалося трохи раніше, каже Іван. О 19-й годині вечора в Одесі проводили захід, присвячений фемінізму. На нього прийшло з десяток учасників організації «Традиція та порядок», які, за словами Івана, зірвали лекцію. У той же день подібне сталося і у Києві, де радикали навідались до «Інсайту». Допоки в Україні існують такі організації, як «Інсайт», суспільство буде розколюватись, а демографічна криза буде поглиблюватись. Ми, консервативний рух «Традиція і порядок», знаємо адресу кожного офісу, кожної ліберальної контори в Україні. Прийде час, і ми закриємо їх усіх. Не сумнівайтесь. Останнім часом представники ЛГБТ-спільноти щодня отримують десятки погроз у соцмережах. Втім, говорити про це не хочуть. Мовляв, зараз від поліції допомоги не чекають. Вже второй день при дзвонці в Приморський відділ нам відповідають, що у нас не працює база, ми не можемо вам сказати, на кого розподіляли це діло, ми не можемо сказати, взагалі зареєстрували його чи ні. Є опасення, що його потеряли. В такому випадку, якщо поліція не почне слідство, ми обратимося в суд касательно внесення даних діла в ЄРДР і почало, собственно говоря, слідство. Іван зазначає, нападників на офіс мають притягнути до відповідальності за хуліганство. Ці ж молодики приходили на лекцію годиною раніше, і встановити їх геть не складно. Ми вже познали трьох нападавших на відео. Ці нападавші присутствували і на сриві мероприятия «Інсайта». Тобто ми розуміємо, що говоримо на самом деле не о двох різних ділах, а об одному большому ділі, і це систематичне нападення. Іван впевнений, через правові колізії правоохоронці не можуть притягнути нападників до відповідальності. Втім, у Верховній Раді вже зареєстрували новий законопроєкт, де виділили цілих 16 ознак, за якими може бути дискримінація. Це як стосовно раси або кольору шкіри, так і сексуальної орієнтації або релігійних переконань. Олена Дубчак, Микита Каракой, телеканал «Медіа Інформ».